ми вас вітаємо, наші друзі, наше рідне місто Миколаїв з Різдвом Христовим. Я Валентина і мій чоловік Михайло Шнітке. Ми вас вітаємо, наше рідне місто. Христос народився. Щирі вам вітання. Хай буде в житті успіх, добро і кохання. Щедрівочка. Прилетіла ластівочка, стала собі ще витати, господаря викликати. Frohe Weihnachten! Соколов Подляски поздравя Миколаїв. Щасливого Нового року! Веселих свят Божого Народження! Życzę Państwu, aby te święta minęły Państwu w gronie rodzinnym, w miłej atmosferze. Niech Nowy Rok będzie czasem spokoju, spełniania marzeń, a święta niech będą rodzinne, radosne i miłe. Do zobaczenia w Mikołajowie. Вітаємо із міста Вайдничі у Німеччині, мешканців міста Миколаєва та німецьку общину Відерлін. Вітаємо з наступаючим Різдвом Христовим та новорічними святами. Бажаємо миру, любові та злагоди. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, ягнички народились. В тебе весь товар хороший, будеш мати купу грошей. Сердечно вітаю чудове місто Миколаїв з прийдешніми святами. Зичу щиро усім здоров'я, щастя та багато-багато крутезних тепловозів. Веселих свят! Шановні мої, всіх вітаю з наступаючим Різдвом та Новим роком. Хочу побажати, щоб кожній родині завжди був мир, спокій, злагода. Щоб всі були здорові, щоб всі мрії здійснювалися. Всім бажаю всього самого найкращого у наступному році. Вітаю вас з Кьольну. Вітаю всіх миколаївців із прийдешніми святами. Бажаю миру та злагоди кожній родині. Зустрічайте кожен свій новий день із посмішкою. І нехай усі ваші найзаповітніші мрії збудяться саме в цьому році. Адже він просто мусить бути найщасливішим. Усіх з Новим роком та Різдвом!